Що Назар Холодницький на гачку, а от і зараз проблеми буде мати Артем Ситник. Кому вигідна ця вся ситуація? А тут багато сторін, яким це вигідно. Ну, по-перше, це вигідно тим, хто є об'єктами розслідувань. Зокрема, ті, чиї справи знаходяться в судах. Деякі фігуранти цих справ пов'язані з впливовими політичними силами, які при владі. З іншого боку, вже виникали конфлікти з іншими правоохоронними відомствами, майже з усіма. Дивіться, був конфлікт з Аваковим, я маю на увазі справу рюкзаків. От зараз конфлікти за Демчини з СБУ. Є напруга в стосунках з Генпрокуратурою. В даному випадку, скоріше, у Ситника. І мені здається, що в одній з владних сил, так скажу обережно, є побоювання, що НАБУ може викинути якусь інформацію чи спробувати висунути звинувачення представникам команди діючого президента. І, можливо, вони хочуть нейтралізувати Ситника таким чином. Можливо, це хибні припущення, і тоді вони роблять помилку, тому що фактично таким чином ініціюється протистояння між Ситником і Генпрокуратурою. А тут я нагадаю, що у Ситника є серйозні покровителі і союзники. Це Міністерство юстиції США, американська прокуратура. Вони допомагали в створенні НАБУ, і думаю, що просто так вони Ситника не здадуть, вони його будуть захищати. Я нагадаю, спроби обмежити повноваження НАБУ були ще минулого року, причому в законодавчій формі, закінчилось нічим. Відмовився тоді Народний фронт, який теж в складних стосунках з НАБУ і за Мартиненка, вони відмовилися від своєї законодавчої ініціативи. Думаю, що і зараз будуть роз'ясняти і Луценку, і деяким іншим, що не варто провокувати наїзди на НАБУ і ось ці конфлікти. Але так чи інакше, проблема вже зайшла дуже далеко, і от цей міжособистісний конфлікт між Ситником і НАБУ, він, думаю, просто буде такою перешкодою, яку не можна подолати суто організаційними якимось діями. Тому і кажу, скоріше за все, через певний час підуть оба.